що треба мати, має. Людське обличчя, очі, губи, ніс, вуха, щоки, брови. Так, є у неї навіть голова. Ага. Але одного я не можу зрозуміти. Чому на світі так багато зла, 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 зла? Чому на світі, чому на світі так багато зла? Чому на світі, чому на світі так багато зла? Чому на світі, чому на світі так багато зла? Чому на світі, чому на світі так багато зла? Людина ходить, бігає так файно, вправно, ладно, добре. Навіть літає, може все вона. Ага. Але одного я не можу зрозуміти. Чому на світі так багато зла, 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 зла? Чому на світі, чому на світі так багато зла? Чому на світі, чому на світі так багато? Може, й має. Так, але бракує їй чомусь ума. Нездатна над собою панувати. Тому на світі, тому на світі так багато зла.